Розподільчі мережі – це ключова частина електроенергетичної системи, яка забезпечує передачу електроенергії від магістральних ліній до кінцевих споживачів. Від їхньої надійності та ефективності залежить стабільність електропостачання, а розвиток цих мереж визначає майбутнє енергетичної інфраструктури. Основу розподільчих мереж становлять кілька важливих компонентів. Головну роль відіграють розподільчі підстанції. Саме вони приймають електроенергію від магістральних ліній і знижують напругу до рівня, необхідного для локального розподілу. Це дозволяє безпечно та ефективно передавати електроенергію споживачам, забезпечуючи стабільну роботу електромережі. Після того, як розподільча підстанція знизила напругу до потрібного рівня, електроенергія продовжує свій шлях до споживачів через лінії електропередачі. Вони бувають двох основних видів – повітряні та кабельні. Повітряні лінії електропередачі – це ті самі знайомі нам дроти на стовпах, що простягаються вздовж доріг і полів. Вони дешеві у будівництві та ремонті, тому широко використовуються, особливо в сільській місцевості та на великих відстанях. Але є й мінуси. Сильний вітер, гроза чи ожеледь можуть пошкодити лінію, а падіння дерев або аварії на дорогах можуть спричинити обриви. Кабельні лінії прокладають під землею або навіть під водою. Вони майже не бояться погоди і не псують вигляд міста, тому їх використовують у щільно забудованих районах. Але тут є зворотний бік. Такі лінії дорожчі у будівництві, а у разі несправності знайти і відремонтувати пошкодження набагато складніше, адже потрібне спеціальне обладнання та кваліфіковані фахівці. Щоб електроенергія була придатною для кінцевого споживача, у розподільчих мережах працюють ще й трансформаторні підстанції. Вони ще більше знижують напругу. Наприклад, струм, що йде на міські чи промислові підстанції, має напругу 10-35 кВт, але нам у побуті потрібні звичні 230 або 400 вольт. Ось тут і вступає в гру трансформаторна підстанція, яка доводить напругу до потрібного рівня, щоб вона безпечно потрапляла в оселі та на підприємства. А щоб електромережа працювала стабільно, існують розподільчі щити та комутаційне обладнання. Вони стежать за потоками електроенергії, запобігаючи перевантаженням та аваріям. Якщо десь трапляється коротке замикання або надмірне навантаження, автоматичні вимикачі, реле захисту, запобіжники та інші пристрої миттєво реагують, відключаючи небезпечні ділянки. Це схоже на запобіжники у квартирі. Якщо раптом вімкнути занадто багато приладів одночасно, автомат просто виб'є, рятуючи проводку від перегрів. Розподільчі мережі можуть бути побудовані за різними схемами, і кожна з них має свої плюси та мінуси. Це схоже на дорожню інфраструктуру. Можна їхати прямо без відгалужень, можна мати кілька альтернативних маршрутів, а можна поєднувати різні варіанти для більшої гнучкості. Радіальні мережі – найпростіші та найдешевші. Уявіть, що від підстанції йдуть окремі дороги до кожного споживача. Якщо все працює справно, проблем немає. Але якщо на одній з цих ліній станеться аварія, то вся ця гілка залишиться без електроенергії, поки її не відремонтують. Через таку вразливість радіальні мережі найчастіше використовуються в сільській місцевості або для невеликих об'єктів, де робити резервні лінії просто невигідно. Кільцеві мережі працюють зовсім інакше. Тут електроенергія може подаватися з кількох напрямків, що значно підвищує надійність. Якщо десь трапиться обрив або аварія, струм просто об'їде проблемну ділянку і піде іншим шляхом. Це як кільцева дорога в місті. Якщо десь перекрили рух, завжди є інші варіанти. Саме тому такі мережі використовуються у містах, на заводах, у лікарнях та на інших важливих об'єктах, де перебої з електропостачанням недопустимі. Комбіновані мережі – це золота середина. Вони поєднують радіальні та кільцеві схеми, щоб оптимізувати
мінімізувати витрати і водночас забезпечити резервне живлення для важливих споживачів. Уявіть місто, де основні дороги утворюють кільце, але є й бічні вулички для окремих районів. Такий підхід дозволяє знайти баланс між економією та надійністю електропостачання. Вибір схеми залежить від конкретних умов. У віддалених районах часто використовують радіальні мережі, у великих містах – кільцеві, а в промисловості та складних системах – комбіновані рішення. Головне завдання розподільчих мереж – стабільно постачати електроенергію споживачам, незалежно від змін у навантаженні чи можливих аварій. Щоб досягти цього, використовують різні технічні рішення та захисні механізми, які працюють, наче добре налаштована система безпеки. Автоматичні системи керування напругою стежать, щоб напруга залишалася стабільною, навіть якщо змінюється навантаження. Це важливо, бо перепади напруги можуть викликати несправності в електроприладах – від миготіння лампочок до серйозних поломок техніки. Тут працюють спеціальні пристрої, як-от регулятори напруги трансформаторів та системи автоматичного регулювання навантаження, які миттєво реагують на зміни та коригують подачу струму. Захисні механізми – це своєрідні рефлекси електромережі, які не дають аваріям розростатися. Вони діють автоматично. Реле захисту постійно відстежують параметри мережі та відключають ділянки з небезпечними відхиленнями. Запобіжники розривають ланцюг, якщо трапляється перевантаження або коротке замикання, захищаючи систему. Автоматичні вимикачі працюють ще швидше. Вони миттєво відключають проблемну ділянку, запобігаючи серйозним аваріям. Резервні лінії – це страховка на випадок непередбачуваних ситуацій. Якщо основна лінія виходить з ладу через аварію або технічне обслуговування, електроенергія автоматично перенаправляється іншими шляхами. Це дозволяє уникнути тривалих відключень і зробити електропостачання максимально надійним. Завдяки всім цим рішенням сучасні розподільчі мережі можуть забезпечувати стабільну і безпечну подачу електроенергії навіть у складних умовах. Навіть якщо десь стається аварія, споживачі можуть її не помітити, бо система все зробить сама, щоб електрика продовжувала надходити без перебоїв. Сучасна електромережа – це складна система, яка щодня витримує величезне навантаження. Вона має бути надійною, ефективною та готовою до непередбачуваних обставин. Але це не так просто. Існує кілька серйозних проблем, з якими доводиться боротися. Багато елементів електромережі встановлювали ще десятки років тому. Трансформатори, лінії електропередачі, підстанції – усе це старіє, зношується і працює менш ефективно. Це призводить до втрати електроенергії, тобто частина струму просто зникає через неефективні проводи та обладнання. Також це призводить до частих аварій. Старі кабелі й трансформатори ламаються набагато частіше. І врешті-решт до зростання витрат. Ремонти обходяться все дорожче. Єдине тут рішення – це оновлення. Впроваджують енергоефективні трансформатори, сучасні ізольовані кабелі та розумні системи керування, які в реальному часі стежать за станом мережі і сигналізують про проблеми. Попит на електроенергію постійно зростає, і, що важливо, він змінюється нерівномірно. Ось кілька прикладів. Електромобілі. Уявіть, що всі одночасно ставлять авто на зарядку після роботи. Це створює колосальні пікові навантаження. Автоматизовані заводи, їм потрібна стабільна напруга без перепадів. Будь-які стрибки можуть призвести до збоїв в роботі. Сонячні й вітрові електростанції, вони виробляють енергію нерівномірно. Вдень є надлишок, а вночі нестача. Як цьому зарадити? По-перше, розумні мережі. Вони автоматично регулюють розподіл електроенергії залежно від попиту. Далі системи накопичення енергії. Наприклад, акумулятори, які можуть зберігати надлишкову енергію вдень і віддавати її в години пікового навантаження. І гнучке управління навантаженням. Спеціальні алгоритми прогнозують попит і перерозподіляють енергію так, щоб уникати перевантажень.
природа – один із головних ворогів електромереж. Ось найнебезпечніші фактори. Буревії та шквали. Наприклад, сильний вітер ламає дерева, які падають на дроти, рвуть їх і ламають опори. Блискавки. Потужні розряди викликають перенапруги, які можуть спалити трансформатори та кабелі. Сніг та ожеледь. Товстий шар льоду збільшує вагу проводів, що призводить до обривів. Щоб захистити мережі, впроваджують грозозахист, надміцні матеріали та автоматизовані системи моніторингу. Грозозахист – це спеціальні пристрої, які перехоплюють блискавки та розсіюють їхню енергію. Надміцні матеріали – сучасні проводи витримують більше навантаження і менше обмерзають. Автоматизовані системи моніторингу – вони можуть виявити пошкодження ще до аварії, даючи можливість швидко реагувати. Розподільчі електричні мережі постійно розвиваються, щоб бути надійнішими, ефективнішими та більш пристосованими до сучасних потреб. Їхнє вдосконалення йде трьома основними напрямками – модернізація інфраструктури, автоматизація керування і перехід на підземні лінії. Багато електромереж будували ще десятки років тому, і вони просто не розраховані на сучасні навантаження. Старі повітряні лінії мають великі втрати енергії, часті поломки та вразливість до негоди. Тому їх поступово замінюють на кабельні системи або проводи з кращою ізоляцією та меншими втратами енергії. Ще один важливий момент – трансформаторні підстанції. Старі трансформатори мають великі втрати потужності навіть у режимі очікування. Сучасні моделі набагато ефективніші, тому їх активно впроваджують. Крім того, електроопори та дроти теж не стоять на місці. Наприклад, композитні опори витримують сильний вітер і не гниють, а ізольовані проводи зменшують ризик коротких замикань і аварій. Щоб мережа працювала стабільно, потрібно швидко виявляти несправності та ефективно перерозподіляти потоки енергії. Для цього впроваджують розумну систему керування електропостачанням. Що це дає? Датчики та моніторинг у реальному часі. Якщо десь є обрив або аварія, система моментально це фіксує. Автоматичне перемикання живлення. Електроенергія миттєво перенаправляється через резервні лінії, щоб уникнути відключень. І оптимізація навантаження. Аналіз споживання дозволяє рівномірніше розподіляти електроенергію та прогнозувати пікові періоди. У містах все частіше замість повітряних ліній використовують підземні кабелі. Вони мають очевидні переваги. Вони не бояться негоди, їх не порве вітер, не обледеніє дріт і не впаде гілка. Місто виглядає краще, немає величезних стовпів та проводів. І підземні кабелі менше зношуються, адже вони захищені від вологи та механічних пошкоджень. Але є й мінус – висока вартість. Прокласти та обслуговувати такі мережі набагато дорожче, ніж традиційні повітряні лінії. Тому перехід на підземні комунікації відбувається поступово, залежно від фінансових можливостей. Розподільчі мережі є невід'ємною частиною електроенергетичної інфраструктури, яка забезпечує стабільне та надійне електропостачання. В умовах зростаючого попиту на електроенергію та підвищення вимог до надійності мереж актуальними залишаються модернізація, автоматизація та впровадження інноваційних рішень. У майбутньому розподільчі мережі стануть ще більш гнучкими, адаптивними та безпечними. Інтелектуальні системи керування, вдосконалене обладнання та перехід до більш енергоефективних технологій дозволять мінімізувати аварійні відключення, зменшити втрати електроенергії та забезпечити стабільне постачання для всіх категорій споживачів.